Ти звідки? Я з Києва. Тіла красавицю, ну все файно, дякую. Дякую за підписочки. Як Київ тихо. Ну, сьогодні да. Вчора кипець був. Привіт. Добренько буде йти, аж на вечора тобі ще посміхаюся, тобі лише дякую. І тобі гарного вечора. Опа, хелло-хелло. Дякую, скільки троянд, вау. Дякую. Що ти робиш, красиво? Да, на Святошинському. Кава крутон. Thank you so much. Нічого не понимаю. You speak English? Слава Україні. Oh. Хотіла б на подкаст терапію. Це що це таке? Привіт. Що таке подкаст терапія? Привіт. Я з Києва. Янович і Спартак. Не зрозуміло. Так, 17 років, мені 19 років. Я далі пішов, то слишком красиво. Окей, бай-бай. Так. Хто мені може закрити цю любов? Сердечко кинути. Красуня, привіт, Ігор. Як вам моя сукня? Одна із... Що ти, як справа? Ну, все добре у вас, як справа. Ти, як завжди, дуже гарно виглядаєш. Дякую. Буде дуже-дуже вдачно. Хто мені закриє ціль? Так, нам до восходящих звезд залишилося 1800 алмазиків. Але її ніколи не затмарити твою посмішку. Вау, дякую!
Задавайте питання, пишіть щось навчить. Я от замітила, що коли мене дивиться там 10 людей, мені так пишуть випроси просто, капець. А коли дивиться 50, там 100, то взагалі нічого не пишуть. Пишуть тільки ті, то, хто були 10 вначалі. А що ти на сніданок поїла? Молоду картошку з укропом і курочка теріякі. А, і салатик. Опа. Та що таке, опять попадає з тобі, да? Ну то, значить, оставайся і дивись. Пиши питаннячко. Як тебе день прийшов?